Дебют із бойової нічиєї. У рамках першого туру аматорського чемпіонату України закарпатський футбольний клуб «Минай» на виїзді розписав паритет з представниками Івано-Франківщини з командою «Калуш». Протягом гри минайцям довелося відіграватися. У підсумку – 2-2 і по одному заліковому пункту у турнірній таблиці. На все дебюти, перший виїзд дебют, перший гол дебют, перший пенальті в наші ворота – це все були дебюти. Так, є нічия на виїзді, це, в принципі, це хороший результат, але по той грі, яку ми демонстрували, ми повинні були добиватися більшого. І не завершив ми стільки нелепих ошибок в обороні, скільки ми зробили. Є над чим працювати. Ну, немножко волнення у ребят було перед початком гри, а так, в принципі, я доволен. Ще один поєдинок, який повинен був відбутися у рамках першого туру – ФК «Хмельницький», ФК «Кристал» із Чортківа, перенесений аж на 26 серпня. В інших матчах нашої групи футбольний клуб «Нива» із Теребовлі приймав суперника із «Одека» із Оржіва. Тут також нічия – 1-1. Команда «Рочин» із Соснівки на Львівщині стала єдиною, хто у першому турі здобув 3 бали, здолавши ФК «Покуття» із Коломиї 3-1. Саме з командою з Львівщини і зустрінуться минайці у наступному домашньому турі 13 серпня. Я думаю, що вже все, психологія вже у них налажена, вони вже пройшли цей етап волнення, вже перша гра, навіть опитні футболісти, які давно не грали на чуть вищий рівень, видно було, багато брака, багато потерь було, але я думаю, що це вже все, це вже в прошлому, вже з цієї гри, домашньої гри, вже все наладиться і пойде той футбол, який ми хочемо грати, який вони вміють грати, і вони будуть в нього грати. А працювати ми не прекращаємо, ми працюємо все время над нашою виносливістю, над нашою фізикою, над нашою технікою, над тактикою. Ми працюємо кожен день і, дай Бог, воно буде приносити свої плоди. Головний тренер закарпатців Микола Гібалюк каже, найскладніше із підопічних обирати стартову заявку, адже розраховує на усіх без виключення футболістів «Минаю». Хто показується на тренуваннях добре, і тот і грає, хто йде хуже, тот сидить на лавці. Це звичайний процес в футболі і в спорті. Да, нам зараз взагалі буде трудно на цю гру, тому що вже треба буде вибирати людей, які не попадуть в 18 заявка. Це ще хуже. Це саме, скажімо так, головна боль для тренера, для будь-якого тренера – вибирати. Вот. І об'яснити чоловіку, чому ти сьогодні не граєш, а чому ти граєш і так далі. Чому ти не попав в заявку. Ну, я на всіх футболістів, вони мені всі доказує, що вони хочуть грати, що вони вміють грати в футбол. І ми на всіх сподіваємося і хочемо, щоб вони всі прогресували і грали. Повболівати за закарпатців запрошують у неділю, 13 серпня, де о 18:00 на головному полі стадіону «Авангард» футбольний клуб «Минай» зіграє другий свій поєдинок в аматорському чемпіонаті України з футболу з представниками Львівщини – командою «Рочин». Вхід на матч вільний.